Зберігайте рецепт традиційного в'єтнамського зігріваючого супу фобо, який в своєму селі я б не насмілилась називати супом. Для наваристого бульйону телятину з кістками заливаємо водою та готуємо до закипання. Знімаємо з вогню, зливаємо воду та промиваємо м'ясо. В іншу каструлю перекладаємо підсмажений імбир та цибулю. Всипаємо всі ароматні спеції, список яких я вказала в описі під відео, додаємо паличку кориці та заливаємо водою. Всипаємо цукор, додаємо наше м'ясо та варимо під кришкою 4 години. Паралельно рисову локшину заливаємо кип'ятком. Готовий ще гарячий бульйон проціджуємо через марлю або сито. Вливаємо рибний соус, солимо за смаком та починаємо збирати суп. Детальний список інгредієнтів знайдете в описі під відео. Смачного!